У селі Максимівка під час роботи на фермі жінка народила мертву дитину. Це сталося сьогодні вранці. Після пологів жінці викликали швидку. Її госпіталізували до Кременчуцького перинатального центру. Породіллю туди привезли вже о 7-й ранку. Виявлено, що жінка не перебувала на обліку по вагітності, не обстежена. Зараз стан жінки задовільний, вона перебуває у нас в відділенні. Досить швидко цим фактом зацікавилися і правоохоронці. На даний час на місці події працює слідчо-оперативна група поліції, встановлюються всі обставини. Породілля госпіталізована до пологового будинку. Безпосередньо тіло немовляти також направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Як з'ясували медики, у їхньої пацієнтки це вже не перші пологи. Є така інформація, що вона вже тричі народжувала, що це для неї четверті пологи. Нині за даною справою триває розслідування. Вирішиться питання про внесення факту до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 117 Кримінального кодексу України. Це вбивство матері своєї новонародженої дитини. Анатолій Васильович, Олег Булашев, Олександр Попенко, телеканал «Центральний».